журналістка «Київпо». Сьогодні з нами Антон Логов, митець виставки «Україна розп'яття». Добрий день. Доброго дня. Скажіть, можете пару слів сказати про концепцію виставки і вашу інсталяцію, яка тут представлена? Звичайно, так. Концепція виставки заключається в тому, що ця виставка про сучасну війну, про війну загарбницьку, да, Росії, яка максимально якби драматично зайшла на територію України, і Україна героїчно обороняється, і саме про це виставка, але важливо, що ця виставка відкрилася ще під час війни. От, тобто війна триває, а ми вже якби резонуємо на всі ці події. І колектив музею в квітні місяці їздив в Київську область на експедицію в ті райони, де тільки вийшли російські війська, і вони зібрали масив цих артефактів, привезли в Київ декілька машин, буквально приїхали. І потім ми вже все це розкладали, думали, дивилися, як це правильно подавати концептуально в рамках цієї виставки вже. І цей перший зал, він називається «Орда». От, і саме ця обувка російська, вона проговорює цю ідею. Це орда, яка пре кудись, куди завгодно, да? Вона може зайти в Україну, вона може зайти в Європу, в Сирію, куди завгодно. Нібито зібрана в колони і вона марширує кудись вперед. І завжди це було, ну, вже багато віків, да? Це продовжується. Вся ця історія. І я запропонував зробити таку інсталяцію у формі червоної зірки, такої радянської, де, яка, ну, якби зараз вона, ми знайшли декілька газет, яка називається «Червона зірка». Ти нібито потрапляєш там всередину 20-го сторіччя, да? Нібито там Сталін, нічого не змінилося, і вся ця пропаганда тоталітаризму, агресії. Тобто люди зомбовані буквально цією ідеологією. Ну і страшні речі, да, які просто, ну, люди виконують чиїсь накази. Да, вони от одягають ці чоботи, стають колони і кудись йдуть, кудись пруть. А куди невідомо, вони приїжджають і розуміють. Не розуміють, навіщо вони, да, приїхали.